Закінчувалася його 92-га весна, коли я попросив письменника-патріарха про зустріч на телеканалі «Культура». І він роздратовано сказав: «А де ви раніше були? Де я раніше був? Де ми раніше були?» В мене були виправдання, але виглядали вони чомусь несерйозно і навіть сміхотворно. Бо про автора дилогії і трилогії, у яких відбилося трагічне життя України першої половини ХХ століття, чи не найповніше, годилось би сказати, годилось би його послухати, побачити. Ми таки зустрілися у княжому місці патріарха, у Білій церкві. Восени він зустрів мене з посмішкою, і відразу мені пригадалося, як вітався його улюблений головний герой Олекса Копитенко. Живіть! Вітаю вас, вітаю свого нинішнього співрозмовника, патріарха української літератури Віктора Олександровича Міняєва, патріарха справжнього. Дуже, дуже приємно, але я волів би про патріарха, так би мовити, не згадувати через те, що патріархів, тобто найстаріших людей в своєму середовищі, дуже багато, а я все-таки трошечки ближче до, так би мовити, іншого визначення у цьому. Ну, я не можу не згадати. Я не можу не згадати всесвітньо відомий теж патріарх, на 10 років молодший від вас, Габріель Гарсія Маркес, написав роман «Осінь патріарха». Там йдеться про патріарха-диктатора, патріарха-тирана. А ми в гостях у патріарха світлого, чистого, усміхненого. Якщо ви так би мовити, підфарбували своє визначення, то я згоден і на патріарха. Ну так, а куди вам дітися? Так от, «Осінь патріарха». І якраз наша зустріч, я, до речі, дякую вам, що ви погодилися на розмову. Наша зустріч і розмова відбувається восени, осінь тільки почалася. Почалася «Осінь патріарха». Я зичу вам, щоб у вас була ще не одна така осінь і не одна така зустріч. І взагалі, от як так «Осінь патріарха», як, чим вона відрізняється від осені оцього молодого чоловіка, який такий подібний до голівудських кіногероїв через півстоліття? Із найнижчих шарів суспільства. Я маю на увазі, ця фотографія нібито, так би мовити, свідчить про те, що я народився у 1919 році 5 листопада під сузір'ям Скорпіона. І це вважаю, незважаючи на своє, так би мовити, безвірництво, ну, всяких зразків, то я вважаю, що це дуже важлива деталь, оце народження під сузір'ям Скорпіона, що воно мене тричі рятувало від смерті. От. Це траплялося так, що коли мене повинні були вбити, причому вибору не було, через те, що це було в кінці війни. От, і я дивився в вічі людині, яка мала мене вбити. От, і він якось, так би мовити, не мигаючи, дивився на мене. От,
І я, так би мовити, ну, був певен, що мій кінець настане, але якась така доля, що мене в час небезпеки робить ніби застиглим, і немає навіть, не виникає й думка, що ось ти помреш. От. І я, так би мовити, ну, витримував все, але потім, після цього тривалого спілкування між поглядами моїм і мого майбутнього... Гіпотетичного вбивці, от, що він якось, так би мовити, зачудовано дивився і відходив. І незважаючи на це, от три рази протягом одного дня я так рятувався для майбутніх поколінь моїх дітей. Ви сказали в розмові нашій не для камер, що коли я став віруючим, слово «став», людина, яка не виросла ні в комсомольській, ні в сім'ї комуністів, а в такій, як це сказати, традиційній українській сім'ї, і стала вже після комуністів, після... Значить, у ці моменти цієї трикратної перевірки, очевидно, вплинули, наскільки я розумію. Ви знаєте, в чому справа? Оце головний, так би мовити, головна ознака того, що нібито я повірив у силу всього зверхнього, яке мене уберегло від смерті. Так нібито чи повірив? Повірив. І ще скажу так, що я ніколи не був абсолютно віруючим, але коли не чинив чогось незгідного із честю людини перед віруваннями мого народу. Ну, я не можу собі, до речі, знову не процитувати вас вже з наших же розмов, бо ваші інтерв'ю рідко з'являються. Ви мені сказали в розмові, що засновником, основоположником української літератури є Ісус Христос із його притчами. Так. Безперечно, ви знаєте, і я, коли розпочинав свою творчу діяльність, от, то вже утвердившись у своєму моральному праві писати про людські чесноти і людські підлоти, то я, так би мовити, повірив у своє призначення і намагався війти в літературу так, як входили в літературу всі наші українські класики, і перелічувати не буду через те, що вам відомо, що всі починали із народного українського гумору. Мені здається, що вам не зовсім було до гумору, коли ви видавали ці книжки, бо повертаюся до патріарха, до осені патріарха. Герой роману Маркеса, він йшов до влади, йшов страшно, йшов по трупах. Дорога в нього була дуже важка. Ваш шлях у літературу українську був мирний, звичайно, ви по трупах не йшли. Але шлях був дуже важкий, тому що для молодого письменника 20 років, якого не друкували, то це ж не кожен витримає. І після того ще почати з гумору, то я думаю, теж треба. Але все-таки наполягаю на тому, що я зумисне починав з гумору для того, щоб зробити ім'я
і після того робити те, що мені призначено самим Богом. Тобто возвеличення не інтелігентика, який, так би мовити, мислить категоріями часто надуманими, а людини з народу, який робить хліб, відливає сталь і годує цих інтелігентиків. Інтелігентність – це внутрішня справа. Ось перед вами портрети ваших батьків. Хто не скаже, що це інтелігенти? Це чисті інтелігенти, інтелігентні обличчя, інтелігентні погляди, інтелігентні очі. Я вам скажу, що з батьками так. Я успадкував риси мого батька, якого найголовнішим надбанням його натури була порядність. Порядність – найперша із чеснот людства, через те, що порядних значно менше, ніж талановитих. Безперечно. Тепер дивіться, народившись в такій інтелігентній, я маю на увазі внутрішньої сім'ї, я маю на увазі, то не йдеться про соціальне походження. Йдеться інтелігентність. Моя мати відрізнялася артистичністю у розумінні народному. Гарно співала, гарно навіть рятувала людей. І головне, що була дуже, дуже гарною виконавицею, як співачка з народу, пісень Олеся, на тексти Олеся і інших класиків української літератури. А батько нас всіх вивів на дорогу порядності. І ніхто не може, я це певно кажу, мене дорікнути непорядністю вчинків хоча б такого плану. Наприклад, так, коли я побачив нашу велику комуністичну партію, то я, будучи комсомольцем, будучи, так би мовити, відданим цій ідеї, розгледівши сутність їхню, яка нічим не відрізнялася від їхніх, так би мовити, приятелів. Наприклад, взяти того ж Гітлера. Ну, у вас ось на обкладинці і свастика, і серп, і молот за одним же і тим же дротом. Ви згодні з цим? Оце моє переконання, яке, так би мовити, від якого я не відмовлюсь навіть на смертному одрі, що, так би мовити, що між ними нічого антагоністичного немає. І причому так, вони оці нижні, то навіть були трохи менш, так би мовити, жорстокі, ніж ці верхні. Я хочу сказати про ваш шлях. Київський технікум, російською мовою велося все навчання. Я не відчував потреби, навіть потреби, не мав можливості цілий ряд обставин, які не дозволяли мені закінчувати ще три курси інституту, через те, що
технікум давав мені право як за два, курси інституту, то не зважаючи на це. Ну, ви опанували російську класику, я так зрозумів з наших розмов, що... Ви знаєте, я наведу вам приклад, що так, якось я говорив із, розмовляв із, Анатолієм Івановичем Гаєм, от, випускником цього філфаку. Я думаю, журналістики Київського університету. Да, інституту журналістики. І він так само, як і я, пам'ятає геніальний вірш Маяковського. Не будемо говорити про ідеологічні, так би мовити, тут відтінки, але він так само в пам'яті тримає геніальний вірш товаришу Теодору Нетте. Тобто Теодору Нетте, пароходові товаришу. Так само. І я певен, що так, що таке вища освіта в нашому обивательському розумінні? Це 50 книжок, прочитаних не менше, як по 3 рази. А я їх десь прочитав, десь 1005. І цілком, вірю в те, що я, так би мовити, ну, на рівні, як, літератор, на рівні із, першим ліпшим, випускником філфаку чи, журфаку. Чи професором. Що? Чи професором. Чи професором говорю? А, ні, професором ні. Це, ви знаєте, професору ще треба апломб. А, ще апломб у вас такого немає. Апломбу немає. Да. Ясно. Ну, починалося все безхмарно. Ви починали російською мовою. Так. Наскільки я знаю, ваші спроби схвалив Леонід Первомайський. Безперечний так. Авторитет. Так. Так, вас друкували в альманахах. Так. Це ж, що цікаво, це приклад вже, так би мовити, можна сказати, не для, можна сказати, запису, але коли, я в танковому батальйоні влаштував вечір творчості Маяковського, от, то мене зненавидів весь батальйон через те, що я говорив не призначених мені 30 хвилин, а десь півтори години. Любив на Маяковського? Так? Страшенно любив через те, що як можна не любити людину, яка з обожненням говорила про, наприклад, про людське кохання. Да. Француз, улыбаясь, та ж таки мрет, с улыбкой падает подстреленный авіатор, если вспомнит поцелуями, наповнений поцелуями рот, твой травіата. Прекрасно. Наповнений поцелуями рот, твой травіата. Да, твой травіата. Зразу запам'ятовую. Да. Ясно. Але, Маяковський був не тільки, так би мовити, одним із, ствердників у, інтелігенції, ствердником комунізму, от, а ще, так би мовити, і, жертва, цього, ладу, якому він вірив. Я хотів би згадати ще таку річ. Ось у вас всі неприємності вже згадали. Ви згадали про там, де ви Маяковського читали півтора години у, вже у війську. Так от з війська у вас все почалося. Коли приєднали Західну Україну, тобто воз'єднали. Так. Ось ви туди в Галичині, там обморозили ноги, там у вас почалися... Звідти ви вернулися додому, і за перебування на окупованій території вас 18 років не друкували, і ви знайшли в собі мужність
ті 18 років, ну хай це вже якби були письменником з біографією на той час. Це для письменника з біографією це ще добре, коли є такі випробування. А це для молодого письменника, для дебюту. І у вас дебют відтягнувся на майже на 20 років. І ви, знаєте, і ви з книжковою гумору, це що найцікавіше, з оповіданнями веселими ви прийшли так, до читати. Писав я і без гумору, і серйозні новели, і повісті. Там в мене книжки перші ось перед нами. Ваша перша книжка «Перо жар птиці», ось «Блакитна мрія», такі романтичні назви. Ну, але ви знаєте, я намагався тоді не тільки бути романтиком, як кажуть, ну це романтиком у лапках, от, а так би мовити, навіть намагався бути і поетом. Ви і вірші писали, я про це не чув. Писав вірші, але вони, ну я пам'ятаю, наприклад, як я викликав цілу бурю обурення у кабінеті молодого автора, який тоді вмістився при видавництві, ну, сьогодні, здається, це Дніпро, да. коли написав, знаючи, до чого йдеться, а ми вже бачили, так би мовити, що робиться на кордоні, що робиться всередині совєтської окупаційної зони, от, то так, написав так. Я знаю, зривами дыша, земля сродится с синевою, и вверх взлетит моя душа с моей оторванной ногою, як я надіслав. Досить сучасна версифікація, Віктор. Слушайте. Ви як сучасний поет, як початку 21-го століття, тільки що російськомовний, але ви вже так не вмієте писати. Писав і українські вірші, і навіть дві поеми був написав. Перш за все поема про Белояніса, і потім писав я про поему про танкіста. Тобто у вас були українською мовою... Але, коли я писав про Белояніса, то я, так би мовити, порівнював його долю із долею письменника українського того часу. Коли прочитав цю мою поему про Белояніса, забувся редактор одного журналу. Згадайте мені, будь ласка, прізвище людини, яка самоспалилася на знак протесту проти русифікації. Гірник, Йосип, це на Каневі. Що? Гірник. Гірник. А є, а був і... Микола Гірник. Микола так, Гірник. Так, працював вітчизні. І от коли ця поема про Белояніса попала в руки до Миколи Гірника, то він повернув мені і сказав так: «Сховай, і я нічого не читав, а ти нічого не писав». Хоча він був досить, наскільки я знаю, бо я вже моє покоління, я ровесник його сина, Павла Гірника, теж поета, то знаю, що це був досить такий чоловік незлякливий. Так? Ні, це був дуже, дуже порядний, по-моєму. І він, застерігаючи мене від наслідків, так, від можливих наслідків публікації оцієї штуки, от, то він мене застеріг. І я йому вдячний через те, що генерали Параші знаємо ваші адреси. От. Так, конкретно скажу. От таке. І в нас були свої генерали того ж самого місця, яке ви означили чітко. Ну, вийшли перші книжки, значить, початок 60-х. Так. 60-й, 63-й, в 65-му ви поселяєтеся в цьому княжому місці. З того часу, 65-го, ви тут живете, так? До патріаршого віку.
Значить так, я жив у селі, Городище Пустоварівці Володарського району Київської області. Там я працював районним землеміром, районним землепорядником. От. І роз'їжджав по колгоспах. Добре знаєте Київщину. І я, по суті, я навчився там бути українцем. Ну, ви народилися, у вас українська українців... кров, у вас пейзаж український. Я скільки можу, я не хочу витрачати час на цитати, я тут собі повідзначав, але то багато часу. У вас пейзаж український, пейзаж дуже динамічний і, як це сказати, темперамент. І все, що я почув, і яке викликало здивування навіть такого дуже хорошого і чесного письменника, як Бушкетик, то це знання української неофіційної, затиснутої у словники мови, то це ідіоматизми. Так, то так. І ви сказали так, оговорюючись, ідіотизми, десь між ідіомами і ідіотизмами на рівні... Ідіоматизмами. Так, абсолютно вірно. Тому що ці ваші парадокси, вони тут, як навіть назви розділів, з парадоксів життя ви називаєте в своїй найдорожчій книзі, то це дуже цікаві речі, тому що... Ви знаєте, ну, наприклад, деякі дуже, дуже глибокі викликають навіть сумніви, як вийшли, вийдено на образ. Крутиться, мов пес у сливках. Дуже важко навіть дійти до тями, про що ж це. А це значить так, і прохолодно, і, так би мовити, і щось їстивне, але, так би мовити, і не їстивне, бо крутиться, шукає, так би мовити, якоїсь вигоди, а сливки для собаки, так би мовити, не їжа. І от такий ідіоматизм, таких ідіоматизмів я тисячі вмістив у свої речі, і це навіть викликало здивування, хороше здивування такого кваліфікованого і такого значимого письменника, як Мушкетик, який із Близнецем редагували в якомусь журналі. Я знаю, що Близнець із вашої публікації виписав собі цілий словник, що Чучурник назвав вас мовним джерелом. Я все це знаю. І це все вийшло від моєї матері і від тисячі, десятки тисяч колгоспників, які працювали зі мною у землевпорядних роботах. Справжніх інтелігентів. Так, внутрішніх. Так. І ми наближаємося до основного, до вашої ідеології, до вашої трилогії. Це такі, можна сказати, ліроепіка українського народу. І це варта розмови, і це варта прочитання і другого, і третього. І ви знаєте, я сам собі дивувався.